Сумська міська ДЮСШ «Колос» під керівництвом Володимира Штейнінгера здобула значних успіхів в змаганнях на трьох чемпіонатах України з кікбоксингу ВАКО, які відбулися цією весною. Учасники секції продемонстрували високий рівень майстерності та досягли вагомих результатів. Весна була насичена соревнованнями. Воспитанники ДЮСШ «Колос» приймали участь на трьох чемпіонатах України. Це перший чемпіонат України серед молоді, второй по взрослым и третий среди школьников и студентов. У нас хороший результат. Одно первое, два вторых и три третьих места. Команду подготовил тренер-воспитатель Кривопишин Виталий Анатольевич. Вот. Хотел бы отдельно выделить двух ребят. Это Кищик Денис и Стадник Виталий. Это два парня, которых мы надеемся увидеть на соревнованиях більш високого рангу. На знак визнання їхньої наполегливої щоденної праці і таланту до спортивного клубу завітали перший заступник Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко, керівник обласного управління молоді та спорту Сумської обласної військової адміністрації Євгеній Походня та начальник відділу фізичної культури і спорту Сумської міської ради Єлизавета Обравіт, які особисто привітали спортсменів з їхніми досягненнями. Перш за все, хотілося б подякувати спортсменам, які протягом цієї весни здобули цілий ряд перемог на національному рівні. Сьогодні від імені обласної військової адміністрації, від імені спортивної спільноти Сумщини я їм подякував їм, їхнім тренерам і їхнім родинам. Це зараз завжди це спортивний подвиг, а зараз це навіть громадянський подвиг перебувати на Сумщині і не тільки перебувати, знаходити собі сили тренуватись наполегливо. Ми от поспілкувалися з тренерами, хлопці тренуються 5 разів на тиждень, тобто це наполеглива щоденна робота. І вони проявили характер, їхні родини їх підтримали, їхні наставники їх спрямували, і ми маємо такий результат, незважаючи на військовий стан. Тому ще раз велика вдячність всім, хто долучився до їх зростання, і взагалі, хто зараз підтримує спортивні спільноти різні Сумщини. Сумщина завжди була столицею єдиноборств на теренах України, і ми зараз вкотре, незважаючи на військовий стан, на прикордонний наш статус, підтверджуємо це своїми здобутками наших спортсменів. І обласна військова адміністрація не тільки єдиноборства, а підтримує будь-яких, скажімо, всі ключові види спорту на Сумщині, і ми віримо, що спортивне життя, як і культурне життя, як і економічне життя повинно бути в нашому регіоні, і що наш регіон буде успішним, незважаючи на те, що ми межуємо з країнами-агресорами. Саме разом, саме перебуваючи тут, прикладаючи щоденне зусилля, ми відновимо Сумщину і забезпечимо її процвітання в майбутньому. Спортсмени та тренер-вихователь Віталій Кривопишин отримали цінні подарунки та позитивні емоції, які стали нагородою за їх наполегливість та здобутки на спортивних аренах. Саме тренер є однією з ключових фігур в підготовці майбутніх чемпіонів. Він не лише передає свої знання щодо технічних навичок, але й допомагає вихованцям розвивати важливі якості, такі як дисципліна, наполегливість та жага до перемоги. Я дуже задоволений результатом, я дуже задоволений той підтримкою, яку нам робить адміністрація спорту, і обласна, і городська. Я дуже радий за ту підтримку, яку робить директор ДЮСШ «Колос» і президент Федерації обласної. І як тренер дуже задоволений успіхами своїх воспитанників, своїх дітей. Надіюсь, що ми будемо ще більше приносити нагород нашій області, нашому місту. Надіюсь, що ми займемо перші місця. Осінню буде Кубок України. Ну і
Саме важливе – це чемпіонати Європи і міру. Я думаю, ми теж там окажемося. Вихованців у секції кікбоксингу чимало, говорить тренер. Чемпіони Денис Кищик та Віталій Стадник свій шлях до успіху починали ще малечею, а наразі мають велику кількість спортивних здобутків і точно не збираються зупинятися на досягнутому. Насамперед, завдячую своїм тренерам, кожного пам'ятаю, насамперед, це Коренев Миколай Миколайович, який тренує на Зеленко. Ось його пам'ятаю, свого першого тренера Олександр Ковтун, який загартовував характер. Тобто з ним я відпрацьовував базу, навчався і приймав його особистий досвід, який дав мені оцей поштовх. І на даний момент дуже вдячний ось тренеру Віталію Анатолійовичу Кривопишину, у якого я зараз почав займатися, почав ось боксувати по версії Іваку, і буду далі намагатись показувати якийсь результат, то радувати своїх там друзів, близьких, тренерів. Розуміння суперника, вправність, наполеглива щоденна праця, самовідданість – ось запорука омріяного золота, говорять чемпіони. Третє місце за успіх спортсмени не вважають. Я займаюся кікбоксингом 6 років. З 10 років я прийшов до Віталія Анатолійовича, почав займатися. Було дуже багато змагань у мене, були другі, треті. І ось нещодавно їздив на Україну, у Бровари, і там здобув перше місце. У мене було 3 бої, і всі 3 я переміг, і зміг здобути перше місце. Вдяка Віталію Анатолійовичу, тому що він поставив мій характер, базу дав, підтримував весь час. Я йому дуже вдячний за це. Тато дуже рад був, що я здобув перше місце. Мама теж, тому що я йшов до цього 6 років. Перше та друге місце – це дуже складно зайняти, тому що для цього треба розуміти суперника, розуміти цей вид спорту, та це наполеглива праця. А за перемогу, дійсно, я вважаю другі та перші місця, третє – це таке. Сумщина – край чемпіонів, що вкотре доводять наші спортсмени, які досягають великих висот. Зірки кікбоксингу народжуються саме тут, у спортивних залах Сумщини, завдяки наполегливій спільній праці тренерів та їх вихованців.